Вітаю вас, давно не робив відео, сьогодні хочу розповісти, як зробити непогану підщепу, маючи жировий пагін на цитрусі, на культурному цитрусі, у мене це був в світі, і коли на ньому виріс жировик, я вирішив його не видаляти, думаю, хай собі росте. І, в принципі, моя надія виправдалась. Вийшов ось такий пагін, ну, його висота, напевно, 1-10 м, 1-20 м чисто. І я вирішив зробити відводку повітряну за допомогою клонекса. Ну ось, хоч і сонце мені заважає зробити якісне відео, але ми бачимо потужне коріння. Досить потужне, його багато. Десь пройшло трохи більше місяця. І ось маємо вже таку гарну рослину. Ну і ясно, що її треба відсадити. Ось у мене так воно була, в такій пляшці. На жаль, мені важкувато знімати відео і виймати. Попробуємо так. О, ось я покажу вам цю всю відводочку і посажу її в горщик. Грунт буде мікс КАР, тобто це грунт, в якому ця рослина вкорінена. Підберу горщик, я думаю, десь на 2 літра. Ну і висаджу, ще раз покажу рослину. В принципі, тут довге відео не варто робити, тому що особливо нема про що розповідати. Тобто зупинюсь на таких головних нюансах. Тобто, якщо ви бачите жировик, і особливо він росте десь близько біля кореневої шийки рослини, тоді ви можете на ньому зачистити кору, взяти пляшку, розрізати її, одягнути, набити те все ґрунтом, ну, можна кокос, як люди кажуть, можна мікс-каар. В принципі, кожна людина вибирає те, що в неї є в наявності, що для неї краще знайти. Навіть я так бачу, ніби як листок вкорінився. От. Ну і все, зачистили, набили цим ґрунтом, полили. Ну і при кожному поливі рослини я поливачкою поливаю, то й поливаю зразу цей ґрунт, і проходить певний період часу, краще довше потримати, щоб наросло потужне коріння, бо якщо воно наросте, то тоді рослина буде легше адаптуватися. Ну і цей відсаджений черенок, я б його на вулиці не тримав, тому що в нас літо прохолодне і може загнити. Краще тримати в теплиці, якщо є можливість. Ну, це актуально для Західної України, якщо, наприклад, Центральна, особливо там Південна, Східна Україна, то можна і на вулиці, напевно, тримати. Ну, я вже сказав, що теплиця для мене найкращий варіант. Ну і все, відсадили, і акуратно поливаємо, щоб не залити саме сонячне тепле місце, щоб нормально працювала коренева система і щоб ґрунт нормально просихав. Ну, я думаю, за місяць вже ця рослина буде мати таке коріння, яке займе весь обсяг горщика, ну і буде потужна рослина, потужна підщепа. Далі можна на гарному штамбі нащепити якийсь гарний сорт, верхівку поставити на вкорінення, та й все. І такий виходить конвейер. Ну ось на сьогодні, в принципі, все. Якщо є якісь питання, задавайте, за наявності вільного часу буду відповідати в коментарях на YouTube.